Понівечений труп чоловіка під вікнами столичної багатоповерхівки надвечір побачили випадкові перехожі. Місцеві ж досі відходять від шоку, бо впізнали у загиблому свого 45-річного сусіда. Його звали Ахмед. Ось він зустрічався з нашою сусідкою. Бувало щось, заходив якийсь інструмент, брав щось там, майстрував. Спокійний взагалі був такий, що просто, наскільки я знаю, він був АТО. Але ж так, не розповідав, що саме. Ну, нормальні чоловічі, вони виходили в магазин, ну, там, усміхалися там, з пакетами, як сідуть люди. Сусіди розповідають, ця пара у їхньому будинку з'явилася недавно. Вони орендували квартиру і справляли враження цілком благонадійної родини. Звичайні сусіди, як сусіди. Ну, я їх бачу там рідко, ну, може раз там в дві тижні. Ну, тут парніше живе, то він часто ходить, ну, маленький пацан, школьник. А ну, жену з мужем, то я їх, ну, дуже рідко бачила. А вони тут давно живуть, не знаєте? Ну, где-то, наверное, більше полугода. Ну, може, навіть довше. Та нещодавно між закоханими нібито пробігла чорна кішка, і вони вирішили розійтися. Того дня чоловік нібито прийшов до колишньої поговорити. Піднялися у квартиру. Про що саме йшлося, невідомо, та скандалу, як кажуть, не було. У якийсь момент чоловік вийшов на балкон, аби забрати звідти свої речі, та замість пакувати пожитки, зробив фатальний крок униз. Від удару страшенної сили тіло нещасного буквально розтрощило. Медикам, які прибули на виклик, не лишалося нічого іншого, як констатувати смерть. Попередньо встановлено, що чоловік випав із 15-го поверху. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою правовою кваліфікацією самогубство. Але тепер копи повинні з'ясувати, чи сам 45-річний чоловік звів рахунки з життям. І якщо ця версія підтвердиться, дізнатися, що саме спонукало його до такого жахливого рішення.